Also Sie haben in Ihrem, einem von Ihren Interviews erwähnt, Будинок вчених наповнюється відвідувачами. Тут стартував 6-й міжнародний літературний фестиваль, на якому щорічно зустрічаються прихильники літератури із авторами своїх улюблених творів. Перед церемонією відкриття дистанційно пройшла зустріч із німецькою письменницею Юдіт Герман. Юдіт Герман, німецька письменниця, читає своє оповідання, яке називається «Схід». І що цікаво, це оповідання про Одесу. Це оповідання відбулося тут, це реальна історія. Не знаю, скільки вигадана, скільки реальна, документальна. І саме зараз читають цю історію. Андрій – поет. І за всі 6 років він не пропустив жодної події літературного фестивалю. А останній час працював модератором літературних подій. За ці роки він так надихнувся, що навіть сам почав писати. Я цього року теж беру участь не лише як модератор, а й як поет. У мене будуть поетичні читання, на яких я представлятиму вірші з майбутньої збірки. Це моя вже друга книга має бути, яка носитиме назву «Дещо». Через пандемію COVID-19 цьогоріч фестиваль не змогли відвідати іноземні гості. Але у поціновувачів літератури була можливість поспілкуватися з ними завдяки онлайн-зустрічам. А ось вітчизняних письменників, які беруть участь, побільшало. У нас 14 різних країн, дуже широка географія, від Ісландії до Австралії і Південної Кореї. І 14 письменників з України, які цього року приїдуть таки до Одеси. Крім іноземних гостей, цього року фізично до нас долучиться офлайн багато українських письменників, сучасних. Це і Тарас Прохасько, і Мар'яна Кіяновська, і Катерина Калитко, і Андрій Бондар, і Борис Херсонський. Окремим заходом, який завжди збирає велику кількість учасників, є Ніч поезії. У рамках цьогорічного фестивалю їх буде 3. Також на читання буде можливість приєднатися всім бажаючим завдяки онлайн-трансляціям. Ніч поезії, вона називається Нічю, але власне це вечір. Я вважаю, що це такий, знаєте, чому це ніч? Тому що ви після отриманої порції лягаєте спати і переварюєте все те, що вас вчитали. Літературний фестиваль в Одесі триватиме до 27 вересня. Тож встигніть завітати додому вчених, де відбудуться всі головні події фестивалю.